кожного українця, у кожного чоловіка є три варіанти. Перший – виїхати за кордон і ніколи не повернутися в Україну. Другий – втопитися в тисі. І третій – піти воювати за Азов. Мій позивний Пас, мені 23 і я навідник. Мій позивний Рей, мені 20 років, моя посада заряджаючий. На початку повномасштабного вторгнення я пішов добровольцем в ТРО, але зрозумів, що охороняти блокпости це не моє, тому пішов до настоящих тигрів Азов. Я вирішив прийти до бригади Азов, тому що я вважаю, що кожен чоловік повинен захищати свою країну в такий тяжкий час. Постріл! Постріл! Добрий ранок. Чули, що командир сказав? Хуєно попали. Покошмарили трохи росіян. Да, дай Всё. 5. Та не надо дай 5. Не надо дай 5. Цієї показушності не надо. Ні, покошмарили трохи росіян, зараз заховали гармату в гарячому режимі. Все. Як побавали ще доб'ємо. Ми страшний сон ваш. Робота нашої гармати заключається в тому, що ми відбиваємо штурми ворога, прикриваємо нашу піхоту. Коли на нашу піхоту сунеться ворог, ми контратакуємо гарматою, прикриваємо їх, або якщо наші якісь контрнаступальні дії, ми прикриваємо піхоту. Нещодавно були штурми ворога, ми відбили її, знищили 11 одиниць техніки, затрофеїли один танк. І в посадочці вони всі порозбігалися, ми дивилися, як це все відбувається. Вони забігли в посадку, ми так і там всіх порозбирали. Своє КМБ я проходив з листопада по грудень, і це був погодно важкий період, було дуже холодно, і КМБ через це було ще важче. Калюжа переді мною, я її обминаю, а інструктор каже: ні, ніфіга, ниряй, тебе акваланга не буде. У мене теж так було, були калюжі на КМБ, я теж питався повзти, він каже: ні, ніфіга. А потім інструктор бере таку здоров'яне бревно, каже: на базуку, Да, загубиш стріляй. тобі капець. І ще раджу вам не чекати повістки, а самому вибирати свій шлях, свою бригаду, куди ви хочете піти. Раджу, звичайно, Азов, тому що тут нормальне відношення до всіх. 20 років малому. Мужики, вам повинно бути соромно. І ви повинні саме обирати, коротше, свій двіж, свою бригаду, щоб не потрапити бог на Учасник куди. бойових дій. Все. Епіцентр там десь збоку сидить. Підійди до епіцентру, після цього пострілу раз в 5 минут треба буде ворота накидувати. Там якась хуйня літає. Мій позивний Чебурек, мені 26, посада командир гармати. Гармата! Це гармата 2С1 Гвоздика. Стріляє досить влучно. Коротко про гармату. В цілому пересувна, літр на кілометр, це з плюсів. Все-таки 122 калібр це не є так погано, тому що ворогам тяжкіше визначити наше місцезнаходження. З мінусів запчастини, напевно, тяжко шукати, бо якщо якась альтернатива цих років європейського чи американського зразка, мені здається, там легше знайти запчастини, ніж пострадянського. Мій позивний піаніст. У мене посада доволі цікава, я навідник гармати. Я стріляю. Як навідник можу сказати, що це, мабуть, саме цікава робота, яку мені могли б запропонувати. Ти і наводиш її за допомогою панорами і нажимаєш на рычаг.
речах, який робить смерть. Тому так, це робота мрії. Мій позивний Бульба, я сержант, командир гармати. Мій позивний єнот, я номер обслуги гармати 236 гіацинт, займаюся заряджанням снарядів. У нас була задача і було бажання працювати на великих стволах і робити рамбабах. Варто було б зазначити, що це не наша перша гармата, у мене це друга гармата. Але в цілому дуже багато плюсів в ній є, так як вона, по-перше, буксується, по-друге, в неї великий калібр, вона потужна, вона проста в обслуговуванні. Ну, в принципі, тут достатньо трохи розуму, кувалди і доброї сили. Сама по собі дальність роботи є однією з найбільших по артилерійським системам, по артилерійській мірці, Радянські. по радянській системі. Да. Це найдалекобіжніша гармата, у неї максимум, що ми з неї стріляли, 28500. Зараз нам ця гармата прислуговує дуже добре, враховуючи, що на неї є БК, є толкові спеціалісти, як от, наприклад, наші розрахунки в Азові, які зараз працюють. І у нас, по суті, кожен номер обслуги гармати, будь-то командир, чи будь-то навідник, чи будь-то споряджаючий, вони є взаємозамінними. Тобто вони можуть собі допомагати один в одному. Таким чином розрахунок і ВПшка залишається в бойовому стані абсолютно постійно. Взагалі азовська артилерія сама по собі не бере кількістю, вона завжди бере, я думаю, в майбутньому буде брати якістю. Те, що зараз показано на цьому виїзді, те, що показують наші колеги на інших ділянках фронту, на іншій техніці, хлопці намагаються брати якістю, а не кількістю. Тим самим успішно виконуючи бойові завдання і в короткі терміни отримуючи необхідні результати на полі бою. Постріл! Той бойовий досвід, який є у наших командирів, ті хлопці, які з нами, які нам допомагають рости, які допомагають нам воювати, вони відмінні командири, просто охуєнні старші побратими, які багато в чому допомагають, які багато в чому підтримують. І взагалі без них би ось ця важка робота, наша війна, вона б не була виконана. В кожній групі буде своя родзинка, свій плюс, і ви зможете для себе знайти те, що вам до вподоби, і ставати професіоналом завдяки тим, хто є тут, хто допомагає разом з вами, хто буде допомагати вам бороти ворога на нашій землі.